Ще у 2015 році набрав чинності законопроект, яким передбачено, що мешканці багатоквартирних будинків повинні обрати управителя або створити в своєму будинку ОСББ. Ой, процедура створення ОСББ, як на мене, досить проста. Саме важливий перший шаг має бути бажання мешканців. Якщо мешканці з'явили бажання, що вони мають намір створити ОСББ, то достатньо 50 плюс один голос будинку. От якщо 90-квартирний будинок, то вистачає 46 квартир, щоб створити ОСББ. На прикладі кількох будинків пан Олександр розповів реальні переваги ОСББ. Однак зазначає, що результати роботи – це заслуга самих їх мешканців, адже міська рада ніяк не сприяє позитивним змінам. Даний будинок менше півроку, як створено ОСББ. За цей період мешканці умудрилися замінити каналізаційні труби, провести світло в підвалі, в під'їздах. Зараз вже будуть міняти водопровідні труби. Якби була попередня програма, діяла в такому виді, як вона була задіяна до 2022 року, у нас діяла програма, даний будинок отримав би з міської ради порядка 180-190 тисяч одноразової матеріальної допомоги. За ці кошти вони б могли зробити набагато більше, але і своїми силами вони працюють досить хорошо. Сусідні ОСББ перестали створюватися за те, що нема такого поштовху від міської ради. Переваги ОСББ очевидні. Ці будинки в чудовому стані. Прибудинкові території доглянуті та акуратні. Всюди чисто. Вчасно виконуються всі роботи і вивозять сміття. Дуже змінилося. Порівняно з минулим не можу вам передати, тому що тут відкриті були проїзди, хто хотів, ходив, п'яниці, кішки, собаки, все. А зараз ми дуже задоволені у всіх відношеннях. Проте варто зазначити, що фінансування та підтримка ОСББ поступово зменшується. Кількість державних фінансових програм суттєво скоротилася. Залишилася лише в нас у Мукачеві. Залишилася одна місцева програма – це одноразова допомога новоствореним ОСББ. Створилося ОСББ. Правда, є умова, я також її підтримую, заміна водяних і каналізаційних труб із встановленням лічильника. Тобто будинок створився, ми зробили кошторис, скільки нам треба труб, щоб поміняти, подали у міську раду, міська рада комісію визначила, прийшли, підтвердилося, ми робили експертну оцінку. Нам виділили кошти, ми поміняли і безкоштовно, це безповоротна допомога, нам не треба її повертати. Раніше їх було більше програм, дуже були прості, легкі. В міській раді при прийнятті бюджету прийняли бюджет набагато більше, як в прошлому році, 14 мільйонів, але не прийняли порядок реалізації. На момент прийняття бюджету не винесли на розгляд порядок реалізації. Через півроку, коли вже разом із представниками ОСББ ми прийшли на депутатську комісію, через півроку прийняли порядок реалізації, який був зовсім невигідний для даних ОСББ. Щоб отримати кошти з міської ради, даному ОСББ треба потратити не менше 25 тисяч гривень. Це на виготовлення проекту експертизи. І це не факт, що вони отримають допомогу від міської ради. У Мукачеві з 2015 року прийняті та діють програми по сприянню створення та розвитку ОСББ. Надання разової фінансової підтримки та відшкодування частини кредитів, отриманих у банках, на впровадження заходів з енергозбереження. У Мукачеві наразі налічується понад 100 утворених об'єднань. Сьогодні, можу стверджувати, прийнята програма на 4 роки, з сумою 42 мільйона. На 4 роки з розбивкою кожен рік по 12 мільйонів. Розумієте, що таке 12 мільйонів? І ще раз повернуся до тих 100 ОСББ. Проста математика – це є 120 тисяч на одне ОСББ в середньому, не враховуючи, що кожен рік інфляція росте, а не падає. А тому ці кошти вкрай малі для того, щоб кожен керівник ОСББ мав можливість вплинути на добробут наших жителів, які проживають у їх ОСББ. Як показує практика, в інших містах Закарпаття міські ради активніше сприяють утворенню нових ОСББ, ніж у Мукачеві. Міська рада раніше надавала велику допомогу, у нас було декілька програм. На даний момент працює тільки одна програма, яка досить безуспішно. Люди не беруть, вона невигодна для ОСББ. Для прикладу, ми виділили 14 мільйонів, 6 вже зняли рішенням сесії,
і не одного ОСББ ще не отримало допомогу. В Ужгороді 8 мільйонів виділено, 4 мільйони вже скористалися, пішли на користь ОСББ. В Виноградові теж працюють ОСББ, міська рада їм допомагає, в Берегові. ОСББ почали створювати в Україні задля того, аби підвищувати добробут містян. Їх підтримка мала полягати у максимальному сприянні міської влади стосовно як створення, так і подальшого управління. На жаль, передача будинків у власність ОСББ проходила надзвичайно складно, адже в цей момент не було проведено ніяких ремонтів будинків, починаючи від поточних і завершуючи капітальними. Є в нас багато ОСББ, які хотіли бися створити, люди ініціативні, все, але вони бояться взяти на себе відповідальність за весь будинок, тому що будинок у дуже аварійних станах будинки знаходяться, і тому люди не створюють ОСББ. Якби міська рада їм надавала ту допомогу, якби та допомога була просто легко отримати допомогу, тоді багато, набагато більше би створилося ОСББ. Під'їзд був завалений, підвал був до зав'язки завалений сміттям. Ми вивезли тут 120 кубів мусора. Зараз платять у нас всі. Робимо ремонт, вже четвертий під'їзд робимо. І у нас не вистачає коштів, люди навіть наперед платять. Вже до нового року платять, щоб у них був уют, щоб ми взиму пішли вже у чисті під'їзди, щоб у нас було все правильно зроблено. Ми поспілкувалися з кількома керівниками ОСББ у Мукачеві. Кажуть, раніше отримали одноразову допомогу, що дуже допомогло привести стан будинків до ладу. Але роботи ще не початий край, а цьогорічні програми для отримання коштів надто складні. Ми робили самі ремонти. Самотужки. Так складували, да. Бо на програму треба було багато документів, у нас було на рахунку, ми просто, це такі ремонти у нас були, які потребували так ремонти. А по програмам ми цього року не робили. На минулого року та програма, яка діяла, вибрала, дуже нам допомогла. Є програми, у нас від програми якісь, щоб виконувати програми, треба мати кошти відповідні. Тож треба кредит брати так чи ні, щоб якісь програму виконувати. А так просто брати, то ми не готові ще поки що до того. У висновку можна сказати, що багато чого зробити виходить, об'єднавши свої зусилля. Проте, на жаль, частіше за все мукачівські ОСББ роблять це без належної підтримки та сприяння місцевих чиновників.